І останній конкурсний номер зараз ми побачимо на цій сцені в рамках фестивалю «Я суперзірка». Це жанр хореографія. На сцені народний ансамбль естрадного танцю «Данс-ліцей», міський палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка, місто Бердянськ. Керівник Кузнєцова Лілія Володимирівна, балетмейстер-постановник Валерія Рева. Різдвяна казка. Оцінки 10, 10, 10. Дуже дякуємо за такий чудовий виступ.